закінчення відомого матеріалу. Користувачі можуть додавати, продивлятися або коментувати ті чи інші відеоматеріали. Завдяки простоті та зручності YouTube став одним із найпопулярніших місць для розміщення відеофайлів. Служба містить як професіональні кліпи, так і аматорські відеозаписи, включно із відеоблогами. Ось такою перед нами постає інтернет-служба YouTube, але час не стоїть на одному місці та можливості розширюються. Для більш швидкого та зручного користування YouTube створили сучасний плеєр YouTube Media Player. Це офіційна програма-клієнт для популярного сервісу потокової трансляції YouTube. Окрім англійської мови, доступно ще на 3 мови. Це бразильська, португальська, чеська, російська. Загальна кількість підтримуваних мов доведена до 12. У програмі є такі переваги, як постійна доступність програмного забезпечення та відповідних форматів даних, можливість вільного копіювання та розповсюдження, безкоштовність, лицензійна частота та можливість модифікації програм. Також у програмі дуже швидко розробляються нові релізи та випускаються нові поправки та нові програмні програми. З'явився україномовний користувацький інтерфейс сервісу. З 10 жовтня 2010 року українською мовою представлена довідка щодо використання сервісу. Можливості. Це керування завантаженням файлів з протоколами HTTP, HTTPS, FTP тощо. Перехоплення посилань на завантаження мультимедійних файлів з відеохостингів і соціальних мереж потокового аудіо та відео. Також, що дуже важливе, це мале споживання системних ресурсів. Також можливість завантаження файлів сервісу RapidShare та інтеграція з веб-передачами Internet Explorer, Firefox, Opera тощо. І є наявність роботи з проксі-серверами. На цьому слайді ми можемо бачити, як зовсім виглядає наш YouTube Media Player. YouTube Media Player використовують понад 30 мільйонів користувачів по всьому світі. Він не займає велику частину ресурсів центрального процесору, тобто для відтворення мультимедії вона підходить для всіх тих користувачів, які використовують не найкращі комп'ютери. Дякуємо за увагу. А наскільки законний використання подібного плеєра, якщо YouTube функціонується як хостинг для перегляду незалежних файлів локальних? Наскільки законним є походження стрімінгу YouTube? Це дійсно є законною програмою і... Ні, законним я розумію. А наскільки законно зберігати навіть з інших соціальних мереж відео і, чи музичні файли? Наскільки це там з ліцензією не все мало? Я думаю, вони все там все розлажать. Тут трошки інакше. Я думаю, що тут йдеться. Сама програма може бути ліцензійно чистою, а ліцензування контенту, змісту, яке вона передає, це є окрема пісня. Йдеться окремо незаконно. На той самий YouTube може укласти ролик, який є абсолютно доступною ліцензією і дозволяє всім все копіювати. Тут же може покласти ролик, який не може. Так, прошу. Якщо він працює з іншими хостингами та соціальними мережами, чому саме YouTube Media Player? Ну, то що спочатку це розроблявся як переглядач до YouTube файлів, але час не стоїть на місці. Це вільна програма, тому... Тобто це такий автор музики? Ну, автор там, ну, там... Скоріше за все, що Google, тому що в App Store є ці... Ні, в App Store я такий, я... Ну, не в App Store, він є в App Store, і він є на тому, на Android, на Google Play. Правильно? Але це ж говориться про програму для пресета, ну, для персоналу. Google би не підтримував сенс-пресі. Це якась окрема, це не є Google, скоріше. Не зараз.
дякую. Ще запитання. От взагалі до YouTube як такого. Останні часи я як активний користувач прослуховування музики, оскільки тягати її з собою я вже не маю сили, я її слухаю звідти з YouTube. Так? Мені зручніше. І останнім часом я зазнаю великих незручностей в зв'язку з прослухованням YouTube. Я не знаю, чи ви в курсі. Оцей OrbitNet, що ви говорите, він же ж CDN, ну, Caching Distributed Network, він задає дуже великих проблем зараз. Грубо кажучи, YouTube заледве встигає видавати інфраструктурно те, що він має видавати. І в честь того були навіть для того, хто не дивиться на зображення, слухає музику через YouTube, то були спеціальний режим 144 точки, який дозволяє хоча б, ну, не пошкодивши звучання, значить, дозволити тобі все-таки переглядати. У них зараз доволі серйозна інфраструктурна. Там групи, значить, зарядили туди стільки людей. Дивляться одночасно. Просто це дійсно. Одна, до речі, з тих речей про марки і винесення кудись, десь там чогось. Добре, дуже дякую.